Перекриті всі запасні виходи, а на основному кілька десятків полісменів. Пропускали будівлю обласної ради, де розпочиналося засідання сесії тільки за пред'явлення посвідчень чи то документів особи. А от вже в сесійну залу без документів, що засвідчує акредитацію ЗАСІ. Такого контролю не було під будівлею обласної ради навіть під час приїзду президента. Питаємо у голови обласної адміністрації, для чого стільки правоохоронців. Я не начальник поліції і поліції не командую. У прес-службі поліції кажуть, такі внутрішні інструкції. Полісмени завжди присутні на сесії, а додаткова команда з півсотні правоохоронців для контролю мирної акції протесту, яку анонсували активісти на площі Народній. Чому ж тоді активістів не запускають до зали? Коментують, акцію анонсували на площі, а не всередині будівлі. Ми забезпечуємо правопорядок. Самі ж активісти кажуть обурені, ну а прийшли на сесію через мовне питання. Адже у планах у депутатів прохати у президента накласти вето на частину 7 закону, а саме про мову. Сьогодні хочуть прийняти антиукраїнське звернення до президента, який, на їхню думку, повинен накласти і на думку угорського уряду, який втручається в внутрішні справи України безпідставно, порушуючи ці міжнародні норми. Значить, хочуть прийняти антиукраїнське звернення до президента. Також вони спекулюють і створюють проблему там, де її немає, щодо статті 7, яка, на їхню думку, у правовому полі це так не є, значить, ущемляє права національних меншин. Власне, сесію розпочали з мовного питання. Представник КМКС та заступник голови обласної ради озвучив звернення до президента. Починаючи з 5 класу, поступово вводиться навчання всіх предметів категорично українською мовою. Ми говоримо про те, що це значно обмежує існуючі права, що порушує 22 статтю Конституції, яка говорить, що при прийнятті нових законів або внесенні змін до чинного закону не дозволяється звуження існуючих прав і свобод. Виступили окремі депутати і проти. Ми зараз хочемо, щоб хороший закон за 7 статті відправили кудись. Довго дискусій не розводили. Більшість депутатів, 38, проголосували за, один висловився проти. 16 обранців від голосування відмовились. Я був за те, щоб не вносити в порядок денок це питання. Це питання, яке ділить не тільки нашу область. І я вважаю, що питання, що стосується освіти, а там лише елемент один із мови, це питання, яке вирішується на центральному рівні. На сьогодні є рішення парламенту Угорщини, є рішення інших парламентів і уряду, є звернення до президента консулів, послів. І мені здається, цього достатньо. Не потрібно було втягувати в цей процес Закарпатську обласна рада. Депутати Закарпатської обласної ради повинні об'єднувати наших людей, а не роз'єднувати. В свою чергу голова обласної ради пояснив суть звернення до президента, а також чому вирішили його відправити. Ми пропонуємо повернути закон на аналіз у Венеціанську комісію. Після результату аналізу, якщо це буде необхідно, доповнити закон тільки конкретними словами, що це не стосується мов європейського, офіційних мов Європейського Союзу. Нам треба лобі у Європейському Союзі, якщо ми рухаємося до Європейського Союзу. Тобто ми не повинні своїми сусідами портити відносини. Згодом на депутатів чекала ще ціла низка проєктів рішень. Серед позитивних ухвалили рішення про купівлю квартири учаснику Олімпійських ігор Анатолію Герею. А також заслухали звіт прокурора області. Скеровано суду 56 кримінальних проваджень у сфері бюджету, минулого року було 32, у сфері земельних відносин дійсно було 5. Слава Богу, не допущено, і це так само завдяки нашим колегам, як ЗБУ, так і у нас поліції, не допущено злочинів, пов'язаних з бандитизмом. Підтримали дві ініціативи про закріплення майна спільної власності територіальних громад, сіл, селищ, міст області щодо СК «Юність» та про оплату праці працівників Закарпатського академічного заслуженого народного хору. 8-му сесію завершили, ну а перше установче засідання 9-ї сесії запланували на 30 листопада.